Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. І зараз говоримо про таке. Запаси продуктів, власне виробництво та соціальні ініціативи. Економіка провідної продуктової корпорації України. Економіка перемоги, вибачте, да, провідної продуктової корпорації України. Сьогодні в наших гостях Сергій Демченко, начальник управління із корпоративних комунікацій корпорації АТБ. Я вас вітаю. Ну що, розповідайте, наразі на Дніпропетровщині чи всі магазини працюють з початку війни? Ще раз доброго дня, шановні ведучі, шановні телеглядачі. Хочу відзначити, що з початку повномасштабної військової агресії на території Дніпропетровської області та міста Дніпра ні на хвилину не зачинялись наші магазини, а сьогодні на території області ми нараховуємо 212 наших магазинів, в місті Дніпрі 96. Вони всі працюють в посиленому режимі та надають необхідні продукти харчування та товари першої необхідності для нашого населення. Чи вистачає продукції для населення з урахуванням того, що наразі на Дніпропетровщину приїхала величезна кількість внутрішньо переміщених осіб? Там більше 60 тисяч. На сьогодні ситуація з продуктами і товарами стабільна. Ми можемо казати про те, що на сьогодні сформовано приблизно понад 10-денний торгівельний запас в магазинах, тобто ситуація ще раз стабільна, і проблем щодо постачання продуктів харчування, щодо наявності товарів першої необхідності в наших магазинах на сьогодні немає. Розкажіть, будь ласка, чи змінилося щось відносно поставок з-за кордону, так, продукції? І тут хочеться, щоб ви прокоментували, ну, трохи розганяли соціальними мережами зраду. Дійсно, так, дійсно, в перший тиждень, можна казати, що в перший місяць початку війни були певні, і спостерігалися певні проблеми з постачанням окремих категорій продуктів від наших партнерів. На це впливали певні фактори, певні чинники. Це і порушена логістика, це і неможливість вивозу товарів власним або найомним транспортом і таке інше. Тому з урахуванням цих проблем компанія посилила додатково власний імпорт, тобто продукцію, яку ми завозимо на сьогодні з країни Польщі, Балтії, Туреччини, Чехії. І ця продукція напряму поставляється в наші магазини з урахуванням відповідної постанови Кабінету міністрів, яка регламентує на сьогодні саме ці імпортні поставки. Мається на увазі, що ми завозимо в магазини продукцію без відповідного маркування. Тобто процеси доставки пришвидшені, і тому наші покупці можуть спостерігати на полицях наших магазинах іноді, да, продукцію, там, скажімо, на польській мові, там, скажімо, на чеській мові. Тобто це саме та продукція, яку компанія імпортує відповідно з певної країни і ставить безпосередньо швидко на полиці наших магазинів. Це більшою мірою це стосується соціальної категорії продукції, тобто це м'ясні або рибні консерви, це макаронні вироби, це бакалея, це кондитерські вироби і таке інше. Наразі ми розширюємо перелік асортименту імпортованої продукції і розширюємо географію присутності цієї продукції у наших магазинах. В першу чергу, ми, коли впроваджували цю ініціативу, в першу чергу ми орієнтувалися саме на міста і регіони, які потребували цієї продукції якнайменше більше. Мається на увазі регіони, які знаходились саме у зонах активних бойових дій. Це Київ, це там Миколаїв, це Чернігів, Суми і таке інше. Сьогодні ця продукція, в принципі, представлена практично у всіх наших магазинах, у всіх регіонах, де наразі наші магазини працюють. Чи припинялося власне виробництво корпорації? Підприємства, які входять до виробничі підприємства, які входять до структури корпорації,
А це м'ясна фабрика «Фаворит Плюс», це кондитерська фабрика «Квітень». Ні на хвилину не припиняли власне виробництво і на сьогодні також працює в посиленому режимі, забезпечує і магазини торгівельної мережі АТБ, і решту інших партнерів власною продукцією, мається на увазі продукцію ковбасною асортименту, фасованих круп, кондитерських виробів і таке інше. З початку війни корпорація АТБ впровадила дуже багато соціальних ініціатив. Розкажіть, будь ласка, про популярніші так, з них. Так, дійсно, дійсно, і цей напрям нашої діяльності не завершується. Ми і подалі будемо впроваджувати, ініціювати нові соціальні важливі проекти, але ми повинні зараз сказати про такі проекти і такі ініціативи, скажімо, як відкриття підвальних приміщень наших магазинів, там, де вони є, для надання можливості всім сховатися під час повітряних атак, повітряних нальотів. Це впровадження можливості безкоштовної термінової доставки посилок, гуманітарних посилок, скажімо, між Львовом та Дніпром або між Харковом та Одесою. Це створення загальнонаціонального проєкту збору допомоги для Збройних сил України та територіальних оборон на базі наших магазинів. Тобто сьогодні кожен наш магазин є таким відповідним пунктом збору. І тільки за місяць впровадження цього проєкту ми вже зібрали більше ніж 100 тонн продуктів харчування і передали відповідно до ЗСУ та ТРО, а також більше 10 тонн непродовольчих категорій, це мається на увазі медикаменти та інші необхідні речі. Це також останнім тижнем було запроваджена ще одна ініціатива стосовно цифровізації домашніх улюбленців разом з нашими партнерами. Ми на сьогодні запустили проєкт щодо можливості надання безкоштовних жетонів з відповідним QR-кодом. І якщо, не дай Боже, загубиться власник чи собаки, чи кошки зі своїм улюбленцем, він зможе його відшукати за допомогою відповідного застосунку електронного і за допомогою цього жетону з відповідним QR-кодом. Тобто ця робота на сьогодні триває і, ще раз підкреслюю, ми і подальше будемо працювати в цьому напрямку, впроваджувати ті ініціативи, які на сьогодні важливі для наших громадян і для нашого населення. Скажіть, будь ласка, коли планують впровадити приблизно QR-коди з тваринами в нашому регіоні? Ну, на сьогодні цей проєкт ми запустили у західних регіонах, але поступово він буде масштабуватися і на решту регіонів. Сподіваємося, найближчими днями, тижнями цей проєкт можна буде і використати, скажімо, у Дніпрі і у Дніпропетровській області. Останнє питання щодо продукції. Чи лишилися якісь ще обмеження щодо кількості? На сьогодні дійсно є обмеження щодо придбання соціальної категорії продукції. Ми це ввели буквально з перших днів початку військової агресії, розуміючи той шалений попит, який був з боку наших покупців, з боку населення щодо саме цієї категорії продукції. На сьогодні мається на увазі, ми обмежили можливість придбання соціальних груп товарів не більше 2 одиниць для одного покупця. І це також, можна казати, вплинуло на певну стабілізацію наявності цієї продукції на полках наших магазинів і можливості придбання цієї продукції якомога більшому кількості наших покупців і відвідувачів наших магазинів. Пане Сергію, щодо кадрового питання, як багато людей звільнилося з початку війни та скільки людей перемістилося по країні? Ну, давайте так казати, що на сьогодні дійсно, як і решта підприємств, як в принципі економіка, наша компанія теж несе відповідні втрати.
На сьогодні ми кажемо про те, що понад 300 магазинів тимчасово зачинені з різних причин. Ці магазини або знаходяться у зонах активних бойових дій, або на тимчасово окупованих територіях. На сьогодні ми кажемо про те, що із 8 наших великих розподільчих центрів, складських наших великих хабів, 2 зруйновані ракетними обстрілами, ще один заблокований у Харківському регіоні і ще один заблокований у Херсонському регіоні. Тобто це достатньо потужно вплинуло на наші логістичні, транспортні, інфраструктурні можливості, і ми вимушені були певним чином вити певну перегрупіровку наших ресурсів. І відповідно до цих втрат на сьогодні ми маємо констатувати, що з певною часткою наших співробітників ми вимушені були перервати трудові відносини. Але на сьогодні ми намагаємось зберегти в максимальному обсязі наш кадровий потенціал, наших співробітників. Нагадаю, що на момент 24 лютого компанія нараховувала більше ніж 70 тисяч співробітників. І на сьогодні ми намагаємось зберегти ключові функції, ключові підрозділи і ключову кількість наших співробітників. Але так чи інакше, з певною часткою ми вимушені були припинити на сьогодні, на даному етапі, трудові відносини. Певна частка наших співробітників, десь приблизно 4,5 тисячі, подали заяву на звільнення обласного з причин того, що вони поїхали за межі нашої країни. Але на сьогодні ми також впроваджуємо всі можливості щодо релокації наших співробітників в небезпечні міста, я маю на увазі тих регіонів та міст, які знаходяться зараз у зоні активних бойових дій. За березень місяць ми повністю виконали всі наші соціальні гарантії, маються на увазі виплату заробітної плати, впроваджені додаткові мотиваційні ініціативи щодо тих співробітників, які продовжують працювати у магазинах, які знаходяться у містах, скажімо, під обстрілами чи активних бойових дій, я маю на увазі Харків, я маю на увазі це на сьогодні, так, Миколаїв і таке інше. Тобто ми працюємо, компанія працює на збереження нашого кадрового потенціалу, на збереження наших співробітників на сьогодні, але є, безумовно, є певні речі, які ми вимушені були зробити і на які ми вимушені були піти. Чи не зменшували зарплатню робітникам? Ну, на сьогодні ми не маємо підстав казати про щодо зменшення відповідних заробітних плат. Скажіть, будь ласка, взагалі, як командний дух у працівників корпорації? Безумовно, всі наші працівники – це справжні герої, це без перебільшення. Тому що з перших днів вони виконують ці свої обов'язки, незважаючи на обстріли, незважаючи на жахливі умови. Я маю на увазі співробітників наших магазинів, які виходили, відчиняли магазини, не боючись ракетних обстрілів, не боючись там обстрілів зградів і таке інше. Наші водії на нашому транспорті, які везли продукцію у локації, куди, в принципі, інші наші партнери, колеги по ринку взагалі не везли. Була така ситуація, маленький приклад, коли наші водії везли допомогу гуманітарну київської клініки «Охмадит». Це центральна клініка, яка опікується онкохворими дітьми. Ми передавали туди гуманітарну допомогу, і на момент доставки цієї продукції був ракетний обстріл наших машин. Одна з ракет попала в машину, поранила нашого водія, але так чи інакше на наступний день вони таки довезли цю продукцію до цієї лікарні. Тобто, ще раз, без перебільшення, всі наші співробітники на сьогодні справжні герої. Ми кажемо, що ми тримаємо до останнього так званий наш гуманітарний фронт оборони країни.
Ми безмежно вдячні вам за це. Можливо, наостанок вам хочеться щось сказати, про щось попросити саме так клієнтів мережі АТБ? Попросити тут, можливо, не досить коректно. В більшості ми хотіли б подякувати нашим клієнтам та всім українцям за згуртованість, за те щире відношення, особливо я маю на увазі щодо того проєкту, про який я казав, щодо збору допомоги для наших військових, для наших тероборонців. Це безпрецедентно, в принципі, згуртованість на сьогодні наших громадян щодо допомоги армії, щодо допомоги нашим переселенцям, іншим категоріям населення. І тому тут тільки слова вдячності і тільки слова шани всім, хто на сьогодні боронить нашу країну і робить на своїх містах все можливе для того, щоб наша перемога була якнаймога скоріше. А перемога буде обов'язково з нами. Слава Україні! Героям слава! І смерть ворогам. Також я це додам, що ці корзинки, вони знаходяться прямо так за касами в мережах магазинах АТБ. Тож, будь ласка, хоч одна хлібинка комусь врятує, когось рятує від голоду. Це гуманітарна допомога, яка потрібна нужденним. В наших гостях сьогодні був Сергій Демченко, начальник управління із корпоративних комунікацій корпорації АТБ. Говорили про запаси продуктів, про власне виробництво та соціальні ініціативи, ну, власне, економіку перемоги провідної продуктової корпорації України. Я вам дуже дякую. Слава Україні ще раз! Героям слава!